Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «У деталях», і ми будемо говорити про презентацію документального серіалу «Героїчне минуле». Гостями нашої студії є саме люди, які безпосередньо працюють над цим проектом: Дмитро Ломачук, кінорежисер, і Павло Мовчан, автор сценарію, народний депутат України попередніх скликань, голова Всеукраїнського товариства «Просвіта». Вітаю. Панове, я вітаю вас у нашій студії. У попередній програмі ми говорили власне про серіал «Героїчне минуле». Давайте нагадаємо головну ідею. Яка головна ідея, що власне закладено в цьому телесеріалі? Ну, головна ідея зводиться до того, що наша історія була поскребована, і ми не знаємо своїх героїчних сторінок. Все, що стосувалося княжої доби, це було здобутки виключно сусіднього народу, сусідньої держави, і залишається. Тому що ті наклади, наприклад, які робить сьогодні не одне видавництво московське, і засилаючи в Україну відповідну продукцію, книжкову продукцію, я не кажу вже про інші телевізійні проекти, які ширяться на території України. Це своєрідна героїка, але вона російська, від Святослава до Путіна. Ось такий серіал. Але вони започаткували це після того, як ми на вашому каналі презентували свій фільм, який у цій серії є був першим. Це фільм, присвячений Святославу. Це було в минулому році. В цьому році вже російське видавництво вже кілька мільйонів зробило від Святослава до Путіна. Тобто, по суті, вкрали українську ідею. Вони крадуть все. Вони забрали нашу історію, вкрали. Вони забрали все, що нашу культуру. Вони підверстали все, що стосується нашої духовності. Це все вважається нормально, тому і постійні претензії до нас, ми ж єдине. І в цьому полягає, я б сказав би, фішка Путіна, що ми єдине, немає такого українського народу. Він це пояснював Бушу, він це пояснює Оланду, він це пояснював багатьом державним діячам Європи і не тільки, що нема, ми єдиний народ, і в нас є спільна історія. Яка наша спільна історія? Москви тоді не було. Колись Святослав направив свої полки і знищив найжахливіше джерело, яке було джерелом постійної дестабілізації на наших землях, княжих землях. Це Хазарське царство. Ми їм розказали, що сталося, що не залишилося навіть пенька. Навіть є тільки тимури, які зараз роблять розкопки московські археологи. Це на островах у гирлі Волги, де була столиця Сакрел. І ми б це показували і розказували, що, як, якими зусиллями, чиїми зусиллями за допомоги Візантії будувалося це царство. За її допомогою і не тільки формувалася ідеологія цієї Хазарії, яку знищив Святослав до пня. Немає. Немає хазарського каганату, немає хазарського етносу, його нема. Просто він знищив це, зробив суцільну загладу. Він зробив коридор на Кавказ. Він показав шляхи і наші сполучення дуже давні з Кавказом і далі із іншими материками. Це все присвячено було. І не, вже не кажучи про те, що він прийшов і загрожував самій Візантії, яка дуже успішно через Хазарію поставляла найважливіший товар. Це работоргівля. Це наші люди з України теперішньої, на ту пору це з княжої Русі, людей тисячами виловлювали, були спеціальні загони людоловів, які транспортували цей найдорожчий товар. В Кафі був один ринок, в Варні другий, в третьому там Болгарії, і четвертий – це сам Царгород. І це невольничий товар, і це невільники були найбільшою проблемою. І тому Святослав, відклавши, кажуть, булаву, царські скипетри чи княжі, пішов воювати, бо він зрозумів, що ми загрожені. І він зробив величезну справу. І саме це перший починається фільм. Чому героїчне? Тому що це безперечно героїчний чин. Жити як усі, і ми казали, як він поводився. Він тільки відрізнявся окремою сережкою, із трьома корбункулами, дорогими камінцями, з особливою зачіскою, з особливим характером поводження, і чистий, але спав, як усі, на сідлі, їв, як усі воїни, він чинив чин, і його шанували.
не лише воїни, вони віддавали життя за нього. І він заряджав своєю енергією своє військо, цю потугу мілітарну, від якої здригалася сама Візантійська імперія. І тому на контакт з ним виходять візантійські царі. Це сміх з ним контактує, пише, про нього залишилося дуже багато джерел, який це був воїн. Другий, не менш важливим, чому ми зараз хочемо представити нашим глядачам, нашого каналу, і дуже вдячний, що на вашому каналі відбувається ця презентація. Вона збіглася в дивовижному історичному, в історичній даті. Якраз сьогодні, 2 березня, 400 років тому Петро Сагайдачний одержав булаву гетьмана України. Саме на початку березня його обрали гетьманом. Це, власне, так співпало? Чи ви... Оце ні, це так співпало у вас. Бо ми вам запропонували цей фільм раніше з Дмитром. Але з силу різних обставин воно збіглося сьогоднішнім. І це 400-річчя. Перше, його гетьманування. Друге, його колосального походу і здобутків. У 616 році він пройшов, повторивши ті шляхи, які робив Святослав. Але він це робив з моря. Коли в 616 році, і ви пересвідчитеся в цьому фільмі, там є чіткі дати, все. Але потім, я хотів би сказати, він зробив найважлившу через 2 роки. От ми будемо відзначати, зараз ми 400-річчя гетьманювання Сагайдачного, великого воїна. У цьому фільмі Дмитро розповідає, ну ми разом розповідаємо, всі його шляхи становлення, всі його маршрути, всі його здобутки. Але найважливіше, що він повторив все те, що до нього робив батько Святослава, Олег. Він прибив щит на Царгороді, Олег, а Сагайдачний у 1618 році прибив до воріт Арбатських у Москві свого щита, козацького щита. І ми вважаємо, це ми знайшли в джерелах польських, на них посилається Грушевський, на них посилається сучасний дослідник Петро Сас, на ці джерела, у Якова Собєського і не тільки, в хроніках польських. Мало залишилося матеріалу, на превеликий жаль, про Петра Сагайдачного, але із тих хронік, які були, і в тому числі згаданого мною польського хроніста, який через 20 років після Хотинської битви, бо Хотинська битва відбулася, як ми знаємо, вже після того, як Москва, якби московське питання Польща розв'язала, вона взяла хабара і вже взяла вдруге, в 606 році, а це було, вже вважайте, 410 років тому королевич Владислав, не заплативши своїм жовнірам, які взяли в облогу сам Кремль, польські жовніри покинули, і польські найманці, бо там були багато дуже німців, вони покинули Кремль, який був вже взятий. Чому поляки пішли на Москву? Ніхто не каже. А тому, що більшість бояр московських заприсяглася на вірність польському королю Сигізмунду III. І Владислав претендував на корону московську. І він розіслав всюди всі послання. Просто в нас сформували такий міф про Москву. Це твердиня, яка ніколи не була ні в чужих руках, ні все. А твердиня була в польських руках і була оточена козаками. І козаки її могли б розкатати, так як це зробив Святослав із Хазарією. Розкатати, не було б проблеми. Не було б 400 років проблеми україно-російських. Це ми почули історичну основу, історичне підґрунтя про нашого нового чергового героїчного героя Петра Сагайдачного. Пане Дмитре, от власне, які режисерські прийоми, який режисерський хід, щоб історичний образ відобразити в черговій серії документального серіалу? Ну, серіал, звичайно, що це історичний, і на той час не було ні відео, ні фото. І, знаєте, нам довелося... Ну, і дуже мало історичної інформації. Інформація історична, ну, більше інформації історичної здобував Павло Михайлович, тому що він ідеолог, і він же автор сценарію цього серіалу, який ми маємо, і думаю, що зробимо, який складається з 15 серій, але перший етап у нас – це 5 серій. Героїчне минуле від Святослава до Небесної Сотні. Це перших 3 серії Святослав
Петро Сагайдачний, Іван Виговський, Богдан Хмельницький і Данило Галицький. Там дуже багато в нас. Так, ну у нас ці перших 5 серій, які ми намагаємося поділили на такі блоки. І ви знаєте, що робити надзвичайно складно, тому що немає якоїсь візуальної інформації. Але цікаво тим, що узнаєш дуже багато про наших героїв, саме героїв, які якось позатирали за часи там радянської влади, і сьогоднішня російська пропаганда затирає їхню важливість. І що саме головне, що російські фільми, про які згадував Павло Михайлович, зроблені в Росії за величезні кошти, тому що відео там дуже дороге, графіка дуже дорога. І вони якось переінакшують, виявляється, що і Петро Сагайдачний, і Святослав – це російські… Їхні герої – російські. І так зроблено, що людина, яка не володіє історичними даними такими, вона дійсно сприймається за правду і вважає, що це їхні, а ніяк не наші. І от та Хазарія, яку зрівняв із землею Святослав – це чуть не Україна. Розумієте, як воно там все подається? Власне кажучи, і це було якраз тим поштовхом, щоб робити правдиву історію, щоб робити кіно таке, яке відповідає дійсності історичній. Але, як ви задали питання, що як ми намагаємося, ну, в основному графіка, комп'ютерна графіка, оживлена, це і ті чайки козацькі, які йшли по морю, це і якісь війська. Ну, дещо береться із власного якби архіву. Десь колись ми використовували, щось малювали. Знаєте, що порушення авторських прав – це не дуже приємне. Чи що нам доводиться не використовувати фрагменти, ті, які вже є у фільмах наших колег. Там є багато художні фільмів. Моменти використовуєте? Чи в основному документальні ні, хроніки? Ні, ми тільки документальні. Угу. Ми не використовуємо якась відображення якихось подій там засобами художньої, як ви сказали, чи там з використанням акторів. Ну, воно не живе, виходить, тому що або робити ігрове кіно, або робити документальне кіно. Тут я серединки немає, я так вважаю. І через що є багато тих малюнків, які художники робили свого часу, ми намагаємося їм втілити якусь рухи якісь, щоб це воно було цікаво, щоб це не був картина. А підключити картина. Нових художників, щоб вони створили там нові малюнки, нові образи? Знаєте, це також додаткові фінанси. Це додаткові фінанси, яких і так немає. Завдячуючи нашим друзям, які нам допомагають. Зізнайтеся, де ж ви шукаєте фінансування? Я вам відкрию. Питання дуже цікаве. Справа така, що дійсно немає коштів, навіть таких мінімальних, для створити того, щоб створити саме так. Так. Бо ми могли робити спокійно 5-6 серій на рік. Спокійно. А якщо це була ваша особиста ідея? Це була наша особиста ідея. Міністерство культури, ви зверталися якось готові вас підтримати? Я звертався на нещодавному засіданні оргкомітету до прем'єр-міністра Яценюка, який відбувся майже тиждень тому. Оргкомітет присвячений 25-річчя незалежності України, ми будемо відзначати у серпні місяці, то я запропонував підтримати цей проект. Ми звернулися до Держкіно, так званий в нас департамент є. Вони вже провели пітчинги на 16-й рік. Подавали ми свій проект в 15-му році, на початку, вірніше, в 14-му кінець, на початку 15-го. Сказали, пітчинги провели, вже все, коштів немає. Тепер ми знову звертаємося. І нам кажуть, вже всі кошти на 16-й рік розписані. Ще за 15-й рік заплатити. Сьогодні більше фінансується художнє кіно? Які проекти сьогодні фінансуються? Документальне – це ж наша історія. Я можу вам тільки сказати одне. Це наша історія. Я кажу про актуальність теми до 25-річчя незалежності. Бо сьогоднішня війна, сьогоднішня Небесна Сотня, Майдан – це все боротьба за незалежність.
І війна на рубежах – це незалежність. Ми це усвідомлюємо. Тобто кожна історична особа, яка представлена в кожній серії – це… Це є боротьба незалежності. Це показ того, що як ми, скільки часу. Сагайдачний – головне питання… Тобто певний зв'язок між історичним минулим і сьогоденням? Так. Прямий. Ставлячи питання наріжні перед Сигізмундом III і королевичем Владиславом, Сагайдачний казав, православна церква мусить бути в Україні, не уніатство. Тоді заганяли всіх уніати, забирали маєтки, все інше. Це були перші вимоги, перші національні потреби на духовний запит. Це робив Сагайдачний. Але я хотів би сказати про те, що, ну, наприклад, як москалі можуть відзначати, бо я дивуюся, що сучасний історик Петро Сас пише всюди росіяни. Та які росіяни? Не було поняття за часів Сагайдачного. Аж до Петра I, поняття росіяни, воно з'явилося зовсім пізні часи, 18 століття. А це були москвини. Москвини. Так їх називали? Москвини, так, москвити, москвини. І тому цей етнонім, який сьогодні використовують історики, це теж брехня, це є спотворення, це була практика застосована табачником. Дмитро Володимирович нав'язав цей етнонім нам, русські браття, русські друзі, русські ці, і от русські. Якщо... Чи багато таких помилок в історії, які потрібно виправляти? Це не помилки, це є абсолютно свідома складова викривлення історії, тому ми і звертаємося до цих джерел для того, щоб говорити про те, що посилайтеся на правдиві дані, не вигадки сьогоднішніх чи вчорашніх істориків, а ми не маємо, ще, якщо говорити, корпусу історії України правдивого, ще попереду. Однак маленький епізод, я вам скажу, який варто було б відбити, ви запитали Дмитра, який би варто відбити, в нас не було коштів, ми за сприяння партії «Патріот» і її лідером Миколи Ярославовича Голомши, це реалізовує, він допомагає. То це ми знаходимо ресурси з Дмитром, це ми шукаємо, як, що, як переконати оператора, що в нас таких грошей нема, як зняти це дешевше. Художники, ви їх запитали, в нас немає, нам от можемо тобі дати, даємо. Один епізод, це коли воєвода царський Василій Бутурлін вийшов на герць із Сагайдачним під Арбатські ворота. Висять щит прибитий, і вирішується, Бутурлін вважався дуже справним у змаганнях, одноосібних змаганнях. І він володів дуже справно списом. А Владислав подарував Сагайдачному, королевич польський, подарував буздуган. Оце шестиперий, оце його пернач він називається. Він з ним взяв, не хотів розлучатися. Він не використовував ні шаблі, нічого, ні списа, а взяв і несподіваним ударом, це свідчить про це зафіксували російські хроніки, ну, московські хроніки, про те, як воєвода Бутурлін програв поєдинок, герць програв, тоді це називався герць, програв Сагайдачному. Він настільки вмілий був, і настільки потрясаюча постать, як би можна це було відтворити на екрані. А де ви не знайшли цей епізод? Ні, це я знайшов. Вони яким чином знали? А Грушевський про це каже. Є. Грушевський знайшов в южно-руських архівах. І в южно-руських архівах все це зафіксовано, як переміг Сагайдачник Бутурліна. Він його поклав на землю. Він несподіваним ударом вибив його з писа і міг би його вбити. Але він йому наніс удар такий, що той упав. Упав, і він йому дарував життя. Він його не добивав. Але справа така, що це був сигнал до битви, який стояло одне військо і друге. І фактично тоді до полону козацького потрапило все воєводство, вся верхівка московська, окрім Романова. Михаїл Федорович Романов, на ту пору 17-річний цар, це син Філарета, цього самого патріарха московського, який, ви знаєте, різними способами за часів Грозного здобув це патріарші, цю, як кажуть, право на патріаршество. І тому ми не могли, от, наприклад, до цей епізод ми вирішували, як це, його ж треба зробити на коні, його треба робити живим. Або ми робимо гру, або ми просто поки що цей епізод залишимо за дужками цього,
нашого головного. А який був режисерський хід? Давайте послухаємо, пане. Послухаємо. Режисерський хід. Цікаво. Ну, режисерський хід подивитися по потім, коли буде фільм транслюватися на каналі, але тут особливо не потрібно було думати із режисерськими ходами, тому що надзвичайно обмежені можливості у відеоматеріалі. От. Через що, як я вже казав, графіка, дати і інформація, правдива інформація, яку знаходили у тих джерелах, які чомусь до сьогоднішнього дня ще закриті і немає так багато його в широкому доступі. Сьогодні дві серії вже готові. Дві серії готові. Наступна зараз робота триває на третю серію. Якщо от порівнювати роботи, десь по часу співпадаються? Скільки часу ви витрачали на кожну з них? Ну, на першу серію часу було більше витрачено, ніж на другу серію. Ну, це тому, початок, що... не тільки початок, роботи. Не тільки початок, тому що Святослав, знову ж таки, та ж проблема із контентом, відеоконтентом. А по-друге, ми у Святославі показували те, чого не показували до нас інші. Да, були ігрові фільми. Ну, ігровий фільм, там багато є придуманого ходів, придуманих режисером. Ми цього собі не можемо дозволити, тому що документальне кіно – це є документальне кіно. Петро Сагайдачний працювали, але часу було дуже, дуже мало і доводилося в такому... Ну, в швидкому темпі робити і ті ж зйомки. Ну, зйомки в чому більше... А в чому зйомки полягають? Зйомки полягають у живому інтерв'ю, як кажуть, Павла Михайловича, тому що це є основою самого документального фільму. Висновки не про те, як Сагайдачний йшов там на Москву. Це всі добре знають, а саме полягало в тому, що чому він туди йшов і що ним рухало, щоб для чого було йти на ту Москву чи там знову йти на Кафу, щоб припинити работоргівлю, яка відновилася ж була після Святослава, коли Святослав Феодосію чи Кафу знищив був, захопив, він знищив на той час работоргівлю, яка процвітала тоді. І знову ж таки Сагайдачний повторив це ж саме після Святослава. Це у цей період від Святослава до Петра Сагайдачного не було нікого із наших мужів, які б були, ну, схожі у своїх переконаннях. Це Святослав. Далі через там майже 500 років з'являється Петро Сагайдачний, який знову ж таки повторив шлях Святослава. Знову ж таки, на той час це вже московити були, московити, як їх називають. Знову ж таки, похід на Крим, на Кафу, і знову ж таки, похід на Туреччину. Я скажу, що, Дмитре, просто хочу нагадати, бо ви і телеглядачі зустрінуться з тими технічними прийомами, які застосовує Дмитро. Бо як нам переконати в правдивості тих подій, які відбувалися на морі? Тільки за рахунок, як каже, архівних його даних і графіка, яку ми намагаємося відтворити, показуючи про те, і найбільше це супровід текстуальний. Що, яка мета? Работоргівля так, відновилася в колосальних масштабах, і якщо Сагайдачний йде не тільки на Кафу, де був ринок, а він йде в передмістя, до Босфору, передмістя Стамбулу, це той самий Царгород, де ті ж самі невольні черинки, а Кафський ринок був менший, ніж Стамбульський, а там теж. І він визволяє звідти. І він садовить на весла усіх наших невільників. Він переганяє галери турецькі, невільники наші сідають, яких він визволив, і переганяють, і допливають до Синопа, і під Синопом він робить феєрверк із турецьких галер. Бо вони не потрібні. Турецькі судна були важкі,
100 весельні, 50-50 або й більші по кожному боці. І це різні рівні були цих веслярів. І він їх приганяє туди і робить цей фейерверк. Ми не можемо відтворити цього. Це шкода, бо є такі речі, які залишилися в нас, у нашій свідомості. І безперечно до цього ми спонукаємо нібито наших режисерів, молодих. Беріть, ось вам тема, ось сюжети. А якщо говорити про Сагайдачну, це фантастична постать. Бо він здійснив стільки походів по морю і скільки зробив по суші. А найважливіше, він другу хазарію московитів. Він, бо вони ходили на нас. Вони це теж були людолови. Вони, якщо вони захопили, і це відбито у наших легендах, якщо вони в Путивлі різні заруби робили, якщо вони принижували людей, і взагалі просто вони нас вважали черкесами. Українці-черкеси. Це, Путін каже, слов'яни, рідний народ, ми одне. А вони казали черкеси. Черкеси йдуть, писав Романов, до всіх думних представників. Треба рятувати Царгород, Москву, Білий город, це сам Кремль, Білий город у Царгороді. Це те ж саме перегукування, розумієте, там Царгород Святослава, цей Царгород тут, щит там, щит тут. Але Святослав був рішучий, він був незалежний. Сагайдачний був в інших обставинах. Бо коли московити зібрали золото, все по церквах і по монастирях, вони привезли Владиславу і сказали, ми віддаємо тобі і Смоленщину, і Стародубщину, оце це відходить під польську корону, і ось вам наші багатства. І таким чином реалізувався той проект, який сьогодні тривожить весь світ. А якби 400 років тому сюжет був за задумом Сагайдачного, ми б не мали б таких сюжет, і світ не знав би про цей. Це була б зовсім інша історія, про яку теж треба інколи думати, як альтернативна історія. Ну, є таких багато дуже історичних джерел, коли як можна, як могло бути, якби Китай завоював Британію. Є один такий дослідник англійський, який написав, що б сталося, якби королева Вікторія прийшла б, зустрічала б їх, як вона б кланялася, як вона падала б на коліна, а так все відбулося навпаки. А от ну, якби... фактично Петро Сагайдачний створив флот. Так. У нас не було на то, до того періоду не було флоту, а Петро Сагайдачний створив якраз ескадри. Він знищив, по-перше, він єдиний знищив всю турецьку флотилію, створив свій флот і, як писали тодішні історики, що Чорне море фактично було під контролем Петра Сагайдачного. Так. Його галери снували по морю у будь-якому напрямку. Тобто, це він потрібно... контролював усю да, торгівлю. Нам не потрібно зараз придумувати там день українського флоту. Он є той період, є Петро Сагайдачний. Уже 400 років, як 400. Існує наш український флот. Ніякий не російський, ніякий не город слави руської. Тобто, так, оце, коли ти переглядаєш... Оце якраз і є 400-річчя нашого флоту. Друге да, якраз 400 років виходить. Які можна зробити висновки, коли ти переглядаєш чергову серію? Ви підводите до цих висновків? Чи висновки кожен глядач, кожен українець сам собі робить? Ми не нав'язуємо. Ми залишаємо думати глядачу. Ви просто даєте історичні дані, що саме цікаве, ви даєте ту інформацію з першого джерел. Яких ми не володіли, які були від нас відчужені. Історія була написана чужими істориками. Тобто, по суті, нову історичну правду ви відкриваєте. Безперечно. Можна безперечно. Говорити про те, що на ваших серіалах згодом можна буде написати історію, яку викладати в школі, наприклад? Я думаю, що і без цього напишуть, але вона сформує свідомість. Наше найважливіше завдання – формувати патріотичну свідомість. Я це вважаю, це є надзавданням нашим. Бо немає того контенту, який необхідний для наших каналів телевізійних, які б показували, часто показували, пояснювали, що ми не такі, що вчора, як казав Путін, це не зрозуміло, звідки взялася держава. Як ця Столярова стверджувала із каналу Інтер, що це дароване, це бонус якийсь нам. Бонус, та ми, Господи мій, ми забагато. Я ще раз кажу, забагато, ми мали величезну історію, і вона має свою тяглість, вона не переривається, вона йде. Але ми мали проблеми,
які треба було розв'язувати з одному випадку Святославу, в другому в Хмельницькому, в третьому в Виговському. Бо робимо ми це зумисну таку редукцію, бо годилося Богдана Хмельницького. Безперечно, йому присвячено дуже багато літератури, дуже багато фільмів знято. Але ми робимо редукцію таку для того, щоб наголосити на тому, на чому сьогодні ми всі зосереджені. Бо війна з Московією – це війна за незалежність. Вона почалася від Святослава, коли Хазарія виникла своєю ідеологією. Ідеологією ворожою, людьми можна торгувати. Вона продовжилася, вона тривала, вона сьогодні триває. Нашими людьми менжують, як тільки можуть. І тому ми мусимо показати, як ми формувалися, як ми самозахищалися, як ми самоорганізовувалися. Бо якщо наші козаки йдуть, пропонують свої послуги, відсилають цілу делегацію на те, щоб піти служити Аббасу першому персидському шаху, йдуть аж до Меретії, їх там грузинський цар зустрічає, їх продає туркам, до речі, один тільки козак Стефан залишається, доходить аж до Аббаса, от і каже, що ми прийшли, щоб служити, допомагати, воювати із новою Хазарією. Це була великий султанат, велика імперія, де работоргівля була найважливішим ремеслом, найприбутковішим. А ми сьогодні хіба не маємо работоргівлі? От ми питаємо з Дмитром, і на цьому ми наголошуємо. Сьогодні наші полонені залишаються ще в... Так, справа не тільки. Хіба ж ми кажемо, а що таке торгівля людьми, які їдуть до Європи в пошуках роботи? Uh-huh. Що ті наші дівчата з дипломами, які не знаходять собі місця тут? Хіба це не те саме? Тому ми розширюємо категорії. Ми надаємо якби сучасного звучання цим не просто історичним фактам, а їх вписуємо у сучасний контекст. Особливо зараз, я скажу так, ремарочку коротку. Я минулого року дуже багато бував в зоні АТО. І бійці, які там зараз знаходяться, вони дуже потребують фільмів такого спрямування. Тому що для них там це головне і основне. Так як телебачення там в основному російське, коли ми приїжджаємо, привозимо якусь літературу, привозимо кіно, для них це як ковток свіжого повітря з України, як вони кажуть. Розумієте? І через що сьогодні ці фільми мають свою актуальність, і їх потрібно якнайшвидше зробити, щоб підтримати в першу чергу тих хлопців, які боронять рубежі нашої держави сьогодні. Через що, тут бачите, з усіх сторін така робота, вона дуже важлива, тому що і в історичному напрямку, і у виховному, можна сказати, сьогоднішньому, і підтримка наших бійців. Ну, сподіваюся, що у вас вистачить сил, терпіння, можливостей, і, можливо, ви все ж таки будете почути державою нашою, на державному рівні будете підтримані, щоб мати той рівень, який побачила Росія цього документального серіалу. Сподіваємося, що це... Сподіваємося, що доживемо до цих часів і найближчим часом. Канал «Рада», саме канал «Рада», мій рідний канал, буде презентувати цей фільм і буде його поширювати на всю Україну. Я дякую за розмову. Павло Мовчан, автор документального серіалу «Героїчне минуле», і Дмитро Ломачук, кінорежисер цього серіалу. Ну, хочу нагадати глядачам, що у вас зараз є унікальна можливість. На нашому каналі «Рада» зараз відбудеться презентація серіалу про «Героїчне минуле» другої серії. Першу ми показували трохи раніше про Святослава, а сьогодні ви побачите історичну особу про Петра Сагайдачного, історичне минуле про Петра Сагайдачного. Ну, і зараз є така можливість окунутися в історичне минуле нашого українського народу прямо зараз.